Привіт, мене звуть Сергій Литвин, і я навчаюся на факультеті психології КНУ імені Тараса Шевченка. І перш за все я хотів би розповісти, що вплинуло на мене при виборі факультету психології. Звично говорити про те, що психологи обирають свою спеціальність з двох причин. Перше – це самопізнання, допомога собі, як це часто говорять на вступному тренінгу. Друге – це допомогти іншим людям, при тому нестримно, там, догнати, причинити добро. Але крім цього, мене зацікавили взагалі емоції, їх невербальні прояви, як наше обличчя виражає емоції, як наша інтонація міняється, і взагалі, як наша поведінка говорить. Тому що, відомо, з досліджень близько 70% інформації передається тілом і тільки 30% словами. Чим же мене так приваблює психологія? Перш за все, можна подивитися з іншого боку на те, як живу я, як живуть інші люди. Можна подивитися на світ, тому що ми звикли сприймати світ таким, який він є. Але тим не менше, є дуже багато викривлень. І один із прикладів такого викривлення – це сліпота до змін. Ще чим мене приваблює психологія, так це поєднанням природничо-наукової і гуманітарної парадигми. Такі дисципліни, як нейропсихологія, нейрокультурологія, соціальні нейронауки, дозволяють нам, з одного боку, вивчати якийсь суб'єктивний досвід людини, якісь її унікальні переживання, і в той же час поєднувати це з тим, як це влаштовано в мозку. Насправді така важлива річ у допомозі людям. Рідко хто прийде і так скаже: давай, лікуй мене, консультуй, допоможи мені. Люди, як правило, буденно жаліються, і тут вибір за психологом відповідати позиції буденної свідомості, говорити: да, все погано, за названим резонерством. Можна відповісти професійно яким-небудь питанням із адекватного інтерв'ю. Привести людина, говорить: мене душить страх, ми говоримо, ти, мабуть, чогось боїшся, повертаємо її відповідальність. Диференційна психологія теж важливий варіант такої освіти, і важливо мати ці знання на підхваті, тому що ми звикли ділити людей за принципом свої чужі. В принципі, кожна людина унікальна, і подивитися на світ її очима – це важливо. 3 роки я займався інструментальним виявленням обману. Поліграф, в принципі, можна носити з собою, але цікавіше виявляти обман в розмові. І тут нема такого драматизму, як в серіалі «Теорія брехні», тому що психолог не перетворюється в сканера, який зразу розуміє, хто десь сказав правду-неправду. Скоріше, це така опція свого роду. На 3-му курсі я проходив практику в дослідницькому агентстві InMind. Насправді дуже цікаво було займатися реальною рекламною комунікацією, робити її аналіз, наскільки вона зрозуміла, не зрозуміла, чи змогли рекламодавці донести те, що вони хотіли до своєї цільової аудиторії, збирати цікаві тренди, які на той час були популярні серед людей. Там було борода, Angry Birds, такі котики в інтернеті і так далі. Якщо робити рекламу з цим, їм буде цікавіше. Ще один варіант застосування психології на практиці – це дослідження. Я проводжу дослідження постійно. Навіть просто дослідження з гарно продуманою ідеєю може бути більш інформативним. Цікаво шукати, що насправді стоїть за певними діями людей, занурюватися в їхню культуру, в їхній світ, дивитися їхніми очима, розуміти, як вони це переживають, ніж розклеювати на них і руки, говорити: ці добрі, ці погані, ці які ще такі, не такі. І зараз дуже багато можливостей для того, щоб проводити дослідження в інтернеті, не потрібно ні з яким ганятися. Можна це проводити в Google формах, в тих же соцмережах і так далі. Люди з радістю відповідають, але результати досліджень можна зібрати. Я, наприклад, от останнє дослідження, яке робив, я досліджував емоції, функцію емоцій для людини. Просив людей згрупувати 6 базових емоцій – страх, сум, радість, подив, зневагу – від найбільш позитивних до найбільш негативних. Пробивши це методом математичної статистики, це дало інформацію. І емоції вдалося поділити на 3 групи. Емоції – прийняття чогось нового і позитивного – це була радість, подив. Захисту власних кордонів – це були відраза і гнів. Втрати – це страх і сум. Як відпочивають психологи? Можна було б допустити, що психолог ходить з загадковим обличчям по місту, сканує людей, думає про щось абсолютно відсторонне, але це насправді не так. Ми такі самі живі люди. Психологи часто іронізують над тим, щоб використовувати знання в ситуаціях, де це абсолютно не потрібно. Ми, припустимо, є такий варіант профдеформації, як будь-що, що людина забула, називати витісненням, захисним механізмом із психоаналізу.